Голос у голові наказав вбити. У Болградському районі 29-річний чоловік під час застілля зарізав свою близьку знайому. Хлопець каже, що голос у голові наказав йому вбити. Жертві заподіяно 6 ударів ножем у шию. Відомо, що 43-річна жінка мешкала одна, а молодик часто у неї гостював. Кухонний ніж, яким було скоєне вбивство, поліцейські знайшли у підозрюваного. На ньому була кров жінки. Чоловіку вже висунули підозру у вбивстві. На даний час фігурант затриманий в порядку статті 208 КПК України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу.